6 континентів, десятки країн, тисячі людей. День Землі ланцюг єдності UNIMALS обійняв планету задля захисту майбутнього, яке ставить під загрозу російська агресія. Вісімдесят видів тварин на межі зникнення. 20% природоохоронних територій уражені війною. 183 тисячі метрів квадратних ґрунту забруднено шкідливими речовинами. Світ об'єднується у заклику до світових лідерів зупинити Росію та врятувати планету і кожне життя. Врятуй планету. Stop Ecocide Ukraine.